Обговоримо правила роботи другої групи ФОП під час війни. Що з податками, що зі звітами, що з найманими працівниками, що з касовим апаратом та що з лімітами оборотів. Буде найактуальніша інформація, тому додивляйтесь до кінця. Єдиний податок за березень місяць треба заплатити, але якщо ви встигнете подати заяву на відпустку до кінця березня, то ви будете звільнені від сплати єдиного податку. Як подати заяву на відпустку, я розповідав в попередніх роликах. Починаючи з квітня місяця і до завершення військового стану, єдиний податок можна не платити. ЄСВ з 1 березня 2022 року до закінчення військового стану плюс 12 календарних місяців можна платити добровільно. Якщо ви сплатите, то вам буде рахуватися страховий стаж. Якщо ви не сплатите, то звичайно, що це теж дозволено навіть при наявності прибутку. Жодних штрафів і пені не буде, але і страхового стажу у вас теж не буде. Якщо ви ФОП і вас мобілізовано, то звичайно, що ніяких податків можна не платити, ні ЄСВ, ні єдиного податку до моменту завершення мобілізації. Так само звітність подавати не потрібно. Проте, якщо у вас є наймані працівники, то в цьому випадку потрібно буде платити повністю податки за свого ФОПа, а також податки за найманих працівників. Але хочу вам нагадати, якщо під час війни не заплатити жодного податку, то за це не буде ні штрафу, ні пені, і їх можна буде заплатити протягом 3 місяців після завершення воєнного стану. Тобто, получається, діють всі правила, які я озвучив, але навіть якщо ви їх не дотримуєтесь, все одно нічого страшного не буде. Щодо звітності, по суті, правила залишились ті самі, що і є. Річний звіт у ФОПа на другій групі залишився. За працівників квартальний звіт теж залишився, це об'єднана звітність. Але знову ж таки, те саме правило. Якщо ви не подали звіт під час воєнного стану, нічого страшного не станеться. Ви це зможете зробити після завершення воєнного стану протягом 3 місяців. Зверну критичну увагу. Якщо ви приймете рішення не платити ЄСВ починаючи з березня, або за якісь місяці частково не заплатите ЄСВ, то якщо ви за жоден місяць року не заплатили ЄСВ, додаток по ЄСВ подавати не потрібно. А якщо за якісь місяці платили ЄСВ, за якісь не платили, то ви в додатку по ЄСВ будете заповнювати тільки ті місяці, за які заплатили ЄСВ. Так само і працює з графою, де ви заповняєте квартальне нарахування єдиного податку. Якщо ви за якісь місяці не заплатили єдиний податок, бо це було дозволено, наприклад, відпустка в березні, і звільнення від єдиного податку в квітні, то за ті місяці ви теж в табличці не заповняєте нарахування єдиного податку. Обов'язково мусимо задіти тему РРО та посттерміналу. Ви зараз бачите в себе на екрані пункт 12 прикінцевих положень закону про РРО, і він звучить так, що на час дії воєнного стану штрафи за роботу з РРО по РРО не застосовуються взагалі ніякі. Тобто немає штрафу за відсутність касового апарату, немає штрафів за наявність касового апарату і якісь помилки з ним, все це повністю скасовано. Навіть якщо відсутність касового апарату або помилки з касовим апаратом виявлять після завершення військового стану, все одно проблем у вас не буде по тій причині, що на час дії військового стану не можуть застосовуватися штрафні санкції. Як наслідок, можна і треба приймати посттермінал, тобто оплату картою від ваших клієнтів. Більше того, держава просить це робити для того, щоб наповнювати систему безготівковими коштами. І зверну критичну увагу, що вже діє давно норма про відсутність посттерміналу у розмірі 8,5 тисяч гривень. Але знову ж таки про цю норму зараз почали більш жваво говорити, бо це досить критично в стан війни, і ця норма передбачена законом про захист прав споживачів. Ліміт обороту ФОПа на другій групі під час війни абсолютно ніяк не змінили. Він залишився таким самим, як і був. Тобто 834 мінімальні заробітні плати. Справді, для третьої групи ФОПа ліміт збільшили, він становить 10 мільярдів гривень. Якщо ви хочете теж собі збільшити ліміт до 10 мільярдів гривень і готові платити 2% податку від обороту, ви зможете до початку квітня перейти на третю групу. До речі, зверну критичну увагу, що поки діє військовий стан, то по суті на весь ваш оборот 5 мільйонів 421 тисячу можна не використовувати РРО. І при цьому весь цей оборот прийняти без проблем. Чи буде скасовано РРО після військового стану, знаю, що вас це цікавить. Я, скоріш за все, думаю, що скасовано не буде, бо це цивілізований інструмент розрахунку. Але знову ж таки, поживемо, побачимо, не будемо загадувати, спершу переможемо. Я знаю, що вас дуже багато хвилює питання з первинними документами. Прем'єр-міністр в своєму зверненні озвучував, що буде скасовано ринковий нагляд. Станом на зараз жодних документів, які б його повністю скасували, не прийняли. Облік товарних запасів для ризикових категорій товарів теж поки що не скасували, і він діє. Але
По факту, жодні перевірки зараз провестися не можуть, а це означає, що штрафних санкцій в час дії воєнного стану на вас не зможуть накласти. Крім того, нагадаю, що до 31 травня продовжили карантин, і в зв'язку з карантином теж перевірки проводитися не можуть. Справедливо відмітити, що деякі види перевірок все ж таки відновили, але це не стосується перевірки первинних документів у ФОПів на другій групі. Також, як і обіцяв, бонус новина, що це за новина, PayPal вже в Україні. Якщо коротко, то ключ-карту ФОПа підключити можна, але це може зробити тільки третя група. Більше деталей розповім в наступному ролику, яке зовсім швидко вийде в мене на каналі. Отже, давайте спробуємо підсумувати. ФОП на другій групі під час дії військового стану справді може не платити ніяких податків, але за працівників доведеться платити. За РРО та відсутність первинних документів штрафи не страшні. Вам про це заморочуватися станом на зараз не варто. Навпаки, варто заморочитися, щоб ваш бізнес зміг працювати і забезпечувати населення товарами або послугами. І так само спробувати заплатити якісь податки чи пожертвування для допомоги армії. Сподіваюсь, ролик був корисний. Попереду багато нової інформації, тому підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями.